Вітаю, ми з України. Новини на відкритому, і з вами Валерія Майна. Наша команда вітає всіх жінок зі святом. Сьогодні кожна українка на захисті нашої держави. Хтось боронить країну зі зброєю в руках, хтось охороняє мирний сон дітей та підтримує близьких. Хтось волонтерить, рятує життя в екстремальних умовах та тримає інформаційний фронт. А хтось збиває ворожі дрони банкою з консервацією. Усі ми протидіємо війні Росії в Україні. Українські жінки сильні й хоробрі. Рухаємося до перемоги разом. І зараз про головне на цю годину. Жінки хочуть не квітів, жінки прагнуть миру. Цьогоріч Міжнародний жіночий день українки відзначають у час війни. На передовій, у теробороні, на робочому місці, як волонтерки або ж за кордоном, уберігаючи своїх дітей від обстрілів. Про те, як свято краси та ніжності перетворилось на свято мужності та жіночої сили – наш наступний сюжет. Замість макіяжу – втома та поранення, а в подарунок – не цінні, а безцінні речі. Українські жінки з початку війни займають передові позиції на фронті, стають обороною і в тилу. Вся Україна стала єдиним волонтерським хабом. Хтось плете сітки, хтось збирає та роздає харчі, хтось сортує одяг, який невпинно несуть українці, а хтось працює без вихідних задля безпеки, як от рятувальниці Дніпра. Здавна хтось відзначає це свято як свято весни, кохання та жіночності. Для інших – це день солідарності жінок у боротьбі за рівні права. Але сьогодні жінки України готові боротися. За волю. За свою землю. За свободу та мир. За домівку свою. У деяких жінок сьогодні у руках замість тюльпанів – автомат. Українські захисниці – це справжні амазонки, що шматують ворога без жалю за смерть, що російські окупанти принесли на українську землю. Ми присоединяємося к мужчинам і українській армії. Ми будемо уничтожать врага на каждом сантиметрі української землі, в каждом нашому городі, в каждом селі, в лісу і в полі. За каждого ребенка, женщину, старика, розрушений дом, вулицю, даже сарай. Ми будемо вас відстрілювати, як бешених собак. Між запеклими боями встигають привітати українських жінок і воїни з передової. Окрім миру та добробуту, захисники бажають вірити у Збройні Сили та перемогу України. Кажуть, кожну звитягу присвячують українським жінкам. Поздравляю вас з Міжнародним жінським днем. Желаю вам щастя, здоров'я, всього самого лучшого, мирного неба над головою. І желаємо так, щоб ви завжди оставались з нами і підтримували нас завжди, як і зараз. Всього самого лучшого вам. Шановні берегині, величезна вам подяка та низький уклін. Бажаю, щоб мир повернувся в Україну, а у ваших родинах запанували злагода та добробут. Привітав зі святом і краш багатьох українських жінок голова Миколаївської облдержадміністрації Віталій Кім. Подейкують, цей чолов'яга заспокоює краще валеріани, бо і про війну він каже з гумором. З праздником, дорогі наші жінки. Чесне слово, проснувся случайно на календарі, вижу 8 число, думаю, катастрофа. День обычно, который проводишь со своими близкими, родными, приходится это вот заниматься. Я желаю вам, короче, чтобы ваши сыновья, мужья, отцы позвонили сегодня, что все в порядке. Еще один момент. Поздравляю с 8 марта всех мужиков, которые сбежали из Украины, вместо того, чтобы защищать ее. Глузує над чоловіками, які тікають з України, і Державна прикордонна служба. Вночі 8 березня прикордонники затримали 12 втікачів та кожному вручили по тюльпану. Зі словами «Подаруєш жінці, скажеш, захисник повернувся». Беремо цвіточок з праздником, 8 марта. Берем. 8 марта виходимо. Цвіточок беріть. Бери цвіточок, передаси жінці. Будеш додому вертатися. А міс Україна Всесвіт 2021 дніпрянка Анна Неплях вийшла на мітинг у Франції з плакатом «Я не хочу жіночого свята, я хочу День перемоги». Крім цього, українські жінки на 8 березня жадають Крим, палаючий Кремль, танк, бо в господарстві стане у пригоді, звичайно ж Путіна на гілляці та смузі, бо українські жінки дуже запальні. Запальна, сильна та разом з чоловіками готова боронити українську землю. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». У Росії 8 березня проходять феміністські антивоєнні акції. Дівчата з різних міст залишають квіти поблизу пам'ятників, вимагаючи вивести війська з України.
Українки сьогодні отримують оригінальні привітання. Листівки з креативними поздоровленнями ширяться у соцмережі. На них чоловіки, які за останні тижні закохали в себе тисячі дівчат. Побажання адресують привид Києва, очільник Миколаївської облдержадміністрації Віталій Кім, радник голови Офісу президента Олексій Арестович, президент Володимир Зеленський. У вітальних листівках фігурують і ті, хто вже став інтернет-мемом. Цигани, які вкрали танк, та бабуся, яка спалила клозет з окупантами. Вірити у незламність українського народу. З таким закликом звернулася до жінок України 8 березня популярна українська співачка Навка. Вона популяризує фольклорну музику та пише українські пісні. Каже, бути осторонь війни неможливо. Наразі дівчина у Чернівцях допомагає біженцям, дітям з інвалідністю та нашій армії. А ще записує нові хіти для проєкту «Україна в піснях». Переконана, їх співатиме вся країна, коли здолаємо ворога, а перемога вже близько. Крім того, співачка закликає всіх блогерів та зірок шоу-бізнесу казати правду, адже кожен голос важливий. Я хочу побажати українським жінкам, щоб вони завжди залишалися такими, як всі наші предки, які відстоювали свободу, які відчували цю свободу, як ця свобода в нас в жилах тече. Кожна з вас є дуже важливою в цей момент. Я бажаю нікому не опускати руки і вірити, а це не те, що вірити, так і буде, що українська нація переможе в боротьбі зі злом, яке хоче нас поглинути, але воно не поглине ні за що. Поки такі захисники в Україні, ніч на 8 березня на Дніпропетровщині пройшла спокійно. Наразі тихо. Кордони регіону ворог не перетнув. Авіаударів та обстрілів не було. Про це на брифінгу повідомив очільник облради, заступник голови Ради оборони Дніпропетровської області Микола Лукашук. Він зазначив, вчорашній день був важкий, напружений і нервовий. Але закінчився без втрат і надзвичайних ситуацій. Водночас минула ніч видалася однією із найспокійніших за весь час війни. Микола Лукашук акцентував: штаб оборони, обласна військова адміністрація, органи місцевого самоврядування, правоохоронці, тероборона та військові працюють цілодобово, аби Дніпропетровщина була в безпеці, а мешканці мали все необхідне для повноцінного життя. Ще раз хочу сказати кожному з вас. Дніпропетровщина сьогодні в повній безпеці. У нас дуже потужні збройні сили в області. Національна гвардія, територіальна оборона. Ми продовжуємо укріплювати нашу область. ДСНС, поліція. Всі вони працюють 24/7 для того, щоб тут було спокійно. Тому можете залишатись. Але якщо ви хочете виїхати, будь ласка, потяги ходять за розкладом, дороги відкриті. І сьогодні ворожі ракети влучили у шкільний стадіон у селі Григорівка, що у Васильківському районі Дніпропетровщини. Про це повідомив заступник голови Ради оборони області Микола Лукашук. Цитую. Прилетіло зі сторони пологів, що на Запоріжжі. Поруч в школі вибуло вікна і двері. У навчальному закладі на той момент знаходилося більше 30 біженців з Волновахи. Жертв немає. Нині всі в безпеці. Евакуйовані до іншого місця, мають їжу і забезпечені всім необхідним. Від стадіону, куди влучила ракета, до школи всього лише 250 метрів. Орки гатять по житловим районам і мирним людям. Тому нагадую, чуєте сирену – термінове в укриття. Ризикуйте життям. Підтримайте обороноздатність фінансово, закликають мешканців Дніпропетровщини у Фонді оборони країни. Там наголосили, вдячні українцям за кожну перераховану гривню. Наразі до фонду надійшло 10 мільйонів гривень, які вже витратили на закупівлю шоломів, бронежилетів, термобілизни, харчів і медикаментів для українських захисників. Але наше військо все ще потребує підтримки. Тому Фонд оборони буде вдячний будь-якій сумі, що зміцнить країну та наблизить нашу перемогу. Контакти та реквізити на сайті Дніпровської міськради. Просимо всіх небайдужих, які бажають допомогти зміцнити нашу обороноздатність України, нашої області, нашого міста, допомогти нашим захисникам. Просимо перераховувати гроші у будь-якій валюті, у національній або іноземній, на рахунки, які є і відкриті в нашому фонді.
Щоб українські воїни не мерзли на передовій, у Дніпрі одне з підприємств почало шити для них спецодяг. Робота швачок не зупиняється ні на мить. 2 години і камуфляжна куртка для захисника готова. Щодня працівниці виготовляють десятки комплектів. Подробиці у журналістів відкритого. У мирний час у цьому цеху шили спецодяг для будівельників, охоронців, інженерів, працівників СТО. З початку війни підприємство змінило профіль. Швачки почали строчити камуфляжні куртки для українських захисників. Шиють з підручних матеріалів. Люди зносять тканину, утеплювач, блискавки, гудзики. Ми беремо, що приносять, що є, ми те й шиємо. Вона тепла, хороша, тут 300-ка синтепон, на вітру, там в окопі, на блокпосту, то що треба. Зараз, кажуть, на підприємстві працюють на ентузіазмі. Пані Лариса – одна з 10 швачок. Досвіду, як безмежні лани України. Щодня майстриня видає на гора по 4 куртки. Ну а хто ще поможе, якщо чесно? Якщо в нас покатіта, у нас є можливість вийти, поработати, як говориться, пошити форму нашим солдатикам. Чому б не вийти? Оце з цих рулонів, Завтра вони будуть покроєні, а післязавтра з них почнеться шитися камуфляж. В одному рулоні 50 метрів тканини. Цього вистачить на 10 курток. І матеріалу є ще на кілька днів. Все, що тут шиють, роздають безкоштовно теробороні та військовим. На підприємстві кажуть, роблять те, що вміють. За день шиють з півсотні курток. Чим відрізняється Україна? Тут нема, не треба нікому давати команд. Це приватна ініціатива тисяч людей, які вирішили, що треба це робити. Наші воїни на передовій мають відчувати, що нам у тилу не все одно, кажуть у цеху. Якщо ви теж хочете допомогти Збройним силам бути у теплі, дніпровське підприємство потребує блискавки, кнопки, синтепон, камуфляжну тканину. Також шукають швачок. Хто зацікавився, телефонуйте за номером 063 93 87 362. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». За лаштунками війни Дніпровський театр «Віримо» змінив профіль діяльності. Замість сцени – волонтерство. Від початку російської навали актори шматують старі костюми, клапті віддають на маскувальні сітки. Залишки арматури від декорацій перетворюють на оборонних їжаків. А ще записують дитячі аудіотвори. Про акторів, які зійшли зі сцени і допомагають фронту. Наша Анастасія Вільхова далі. Я сьогодні на роботі знищую стратегічні запаси тряпок, які у нас залишилися від різних вистав, просто в нашій костюмерні у підвалі. Художній керівник театру «Віримо» Володимир Петренко шматує тканину на клаптики. Каже, то гарна сировина для виготовлення маскувальних сіток для української армії. Це ж ті речі, які не стоять на балансі у театрі. Це костюми з діючих вистав всі цілі, ми їх не трогаємо, ми будемо їх грати скоро, я сподіваюся. А це ті залишки, які люди, від'їжджаючи, приносили, давали. Та не всі речі підходять. Головні вимоги до тканини – натуральні кольори, ну, звичайно, що з перевагою темнішого, от, не ті, які блищать на світлі. Залишки сталевих декорацій йдуть на виготовлення протиокупанських їжаків. Актор Володимир Косоног ділиться. Тільки-но почув, що до тероборони потрібні прути та арматура, усі залишки сталевих декорацій відвіз туди. Та цього йому замало. Вирішив допомогти і власноруч. Одна з моїх перших професій – це електросварщик. До того, як я став актером, отримав образування актерське. Я вирішив теж вспомнити цю професію і просто з великого об'єму туди відвезли, а тут поставалось от такі, видите, от, ну, такі маленькі куски, которые, з яких, ну, теж ми робили декорації коли-то, і обрізки не вибрасували, і з них я вирішив робити от такі теж їжі. Їжаки захищатимуть кордони області. Тим часом театрали допомагають і словом, записують аудіокнижки. Вона мене просто до мене звикла. Вона мене любить і тому не хоче. Павлушко. Зараз записують одну із історій Всеволода Нестайка із роману «Тероодор із Васюківки». Мені здається, вона може якось не якусь хвилину, дві, три, десять
заставити нас згадати, що, що є мирний час, що все-таки є можливість бути людиною, пам'ятати про щось світле, добре, дитяче. Три дні копіткої роботи і перша частина практично на 12 хвилин є. Ми з розгону влетіли в ставок, здіймаючи цілі гейзери води і грязюки. Спинилися. Цей кусочок, який ми там спробували вже записати. Бігла навколо колобані і мукала на нашу адресу якісь свої коровичі прокльони. В колобані лізти вони не хотіли, а те, чи все на музики. Ні, ні, ні. От ми ж да, запригнули туди і вже музики не треба. Та, наголошують, це тільки частина роботи. Досконалити історію планують не тільки музикою, а й картинками, які малюють самі. Аудіокнижки можна буде слухати в телеграм-каналі Театру Віримо. Мирного неба та перемоги вам бажають. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Любов на війні. На час воєнного стану в Україні Кабмін дозволив реєструвати родинні союзи без особистої присутності нареченого або нареченої. Йдеться про саме військову пару. Одружитися за спрощеною процедурою можуть військовослужбовці Збройних сил, Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки, прикордонники, працівники управління Держохорони, нацгвардійці або іншого військового формування. Для цього слід надати своєму командиру заяву про державну реєстрацію шлюбу, вона вважатиметься одночасно і згодою. А розписати пару можна без особистої присутності, але за умови відеозв'язку з ними. Всупереч стереотипам, вона доводить, жінки-військові можуть боронити країну на рівні з чоловіками. І навіть ще завзятіше. Журналісти «Відкритого» ексклюзивно поспілкувалися зі старшою лейтенанткою, військовослужбовицею Дніпровської зенітної ракетної бригади Марією Ткаченко. Дівчина після школи подалася до Національної академії сухопутних військ. І зрозуміла, бути в лавах ЗСУ – це її покликання. Як війна розділила життя Марії на до та після? Звідки дівчина бере сили та чого найбільше бажає зараз? Дивіться далі. Хочу сказати, що українські жінки зараз як сама Україна. Вони просто надзвичайні. Гонорливі, сміливі, сильні, милосердні. Я б хотіла сказати усім українським жінкам велике дякую. Адже справді, зараз кожного свій фронт роботи. І всі роблять неможливе. Хтось правильно, хтось ростить дітей, діти – це наше майбутнє. Хтось допомагає волонтерством, деякі завозять ліки, під обстрілами, допомагають і тваринам нашим, і дорослим, і дітям, і старим. Українська жінка – це єдина жінка, яка навіть за таких тяжких обставин має вогонь в серці та в очах. І сміливо стоїть на кордонах нашої країни. Я зараз зрозуміла, що це моє місце, що я хочу бути військовою, і я більше скажу, я горда тим, що я українка, і тим, що я офіцер Збройних сил. Так, ми виконуємо свою роботу на рівні з ними. Скажіть, чи хочеться вам, як жінці, надягнути сукню після перемоги, звичайно? Ой, чесно вам скажу, після перемоги я одягну, напевно, гарну парадну форму. Там є спідниця. І буду, напевно, святкувати так, з посмішкою, зі сльозами на очах. Після перемоги я, напевно, обійму всіх тих, кого я не можу обійняти зараз. Що наша Україна після перемоги, після того, як ми відбудуємось, буде однією з найсильніших країн світу. І знаєте про те, що де б я не була, і хто б мене не запитав, хто я або звідки, я буду казати, я з України. Повне інтерв'ю офіцерки ЗСУ дивіться на нашому YouTube-каналі. Війна війною, а навчання за розкладом. У Міносвіти порекомендували відновити навчальний процес після вимушених двотижневих канікул. Не виключають і переведення школярів та студентів на дистанційку. Про це на брифінгу повідомив міністр освіти Сергій Шкарлет. Додав, для школярів навчання може бути екстернатне або змішаної форми. Учні, які через воєнні дії евакуювались до інших регіонів, можуть навчатися у місцевих школах за заявою одного з батьків.
Щодо уроків у закладах професійно-технічної освіти, у педагогів є вибір – або дистанційна форма, або ж опанування знань після війни. У дитсадках Міносвіти рекомендує призупинити виховний процес через постійні сигнали повітряної тривоги в регіонах. Крім того, через війну Центр оцінки якості освіти скасував пробне ЗНО, яке мало б пройти з 19 до 26 березня. Коледжам та університетам після завершення канікул ми також рекомендуємо розпочати освітній процес в залежності від безпекової ситуації в регіонах. Де ситуація дозволяє, рекомендуємо розпочати освітній процес з технологіями дистанційного чи змішаного формату. Водночас рекомендуємо забезпечити особливі умови навчання, наприклад, встановлення індивідуальних графіків навчання, надання економічної відпустки тощо, для тих здобувачів, які перебувають в лавах Збройних сил України або в загонах територіальної оборони, або займаються волонтерською діяльністю на користь і на перемогу нашої держави. Замість концертів та фестивалів – штаб допомоги і прихисток. У Дніпрі на Вернадського 1/3, де донедавна проходили різноманітні культурні заходи, працює Центр допомоги переселенцям. Там зупиняються люди, які виїхали з палаючих регіонів. Зараз у центрі зо 200 мешканців – Волновахи, Лисичанська та Харкова. Ще два центри допомоги проєкт «Культурна столиця» облаштував в одному із дніпровських готелів та в телетеатрі. Через які жахи пройшли українці та як влаштувалися у Дніпрі – далі у сюжеті. Дуже багато людей приїхало взагалі без речей. І ось тут вони можуть вибрати для дівчаток, для хлопчиків, бо деякі люди вискочили зі своїх домівок взагалі без одягу. Тут можна підібрати. Дуже багато людей відгукнулося і принесли добрі речі. У готелі «Жовтневий» у Дніпрі практично з перших годин війни відкрився центр допомоги переселенцям. Зараз тут понад 200 людей. Майже півсотні – діти від 4 місяців до 10 років. Переважно – жителі Харківщини, Донеччини та Луганщини. Поселили, розмістили, обезпечують нас питанням, так як у нас відсутствує взагалі яка-либо одежда, от тільки моя сумочка. Насильних вещей нету, поэтому мы спустились, посмотрели, какие есть вещи из гуманитарной помощи для детей. Мы очень благодарны. У штабі допомоги розповідають, роблять усе, аби люди, які пройшли через жахіття війни, знайшли у Дніпрі прихисток та перепочили. Проте тільки но влаштувавшись самі, вони почали допомагати дніпрянам готувати прихисток для інших переселенців. Зокрема, житель Лисичанська налагодив у готелі водопостачання, опалення, перевірив всі номери. Потім туди заселили понад сотню людей. Всі кімнати в нас із зручностями, там на 2-3, максимум 4 особи. Ми дуже швидко налагодили, причому ми дуже раді, що ми не тільки це зробили особисто, а ті перші переселенці, які приїхали якраз з Волновахи, з Лисичанська, відразу підключилися, вони виявилися фаховими сантехніками, електриками. Тобто вже всі подальші номери ми готували разом. Розміщують людей і на Вернадського 1/3, де ще кілька місяців тому йшли концерти. Щодня тут знаходять прихисток і ночівлю понад 1,5 сотні людей з гарячих областей України. Аріна виїхала з Волновахи із сином та донькою. Розповідає, 8 днів ховалася від обстрілів у підвалі. У маленькій кімнаті їх було 9, 4 дорослих і 5 дітей. Каже, вирішила тікати, коли бомбардування стали безперервними. Я піднялась вверх за дитячою бутилочкою. І не знаю, яким щастям я услышала, що щось шуршить. Я розвернулася к підвалу, і туди мене вже внесло по ступенькам в розривної волною. Це бабахнули якраз. Потім ми вийшли, у мене вже половини дому не було, підвал, слава Богу, видержав. Були варіанти, що залишатися поки в погребі переночувати. Але ми цього не стали робити, я побіжала за мамою. Ми коли прибіжали, у нас вже горіла криша, а в тих, хто були в підвалі, вони не знали про те, що вона горить. Зізнається, поїздка до Дніпра була важкою. Спершу випадкові люди довезли їх до Курахового. Звідти вони доїхали до Покровська, а потім дісталися Дніпра. 6 березня її донька Оленка відсвяткувала тут свій 7-й день народження. Дівчинка подорослішала на очах, говорить її мама. За дивини ми без дому залишилися. Одним самолітом ми теж вдома. Ще один пункт допомоги переселенцям у Дніпровському телетеатрі. За необхідності, кажуть волонтери, усім людям надають медичну, психологічну та юридичну допомогу, а дітей відволікають творчістю. Загалом у 3 центрах Куста щодня можуть прихистити до 700 людей. Альона Вєтрова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Не кидайте своїх домашніх улюбленців на призволяще, закликають волонтери Дніпра. Кажуть, тікаючи від війни, містяни залишають своїх чотирилапих вдома або просто неба. Волонтери закликають цього не робити. Говорять, готові прихистити пухнастиків. Для розміщення тваринок винайняли цілий будинок. І там вже оселилися перші пожильці – котики, собаки і навіть кролики. В Олени на руках перелякане 4-місячне цуценя. Волонтерка розповідає, його господарі поїхали із Дніпра. Залишаючи місто, хотіли покинути малечу на вулиці. Буквально там до 12 ми повинні були забрати, тому що вони уїжджали і його б виставили, він жив в квартирі, виставили б на вулицю. От, ми буквально там за минуту успіли його вивезти оттуда. І от він дуже боїться, тому що він жив в квартирі, він не гуляв. У них, як вони сказали, і для нього вот це все дуже все страшно. Ви бачите, як він труситься. Ми стараємося його тримати в домі, щоб він менше стресував. З кожним днем, відколи в Україні почалася війна, безпритульних чотирилапих стає дедалі більше, зізнаються волонтери. Покинутих пухнастиків везуть до Дніпра з різних міст. Цю мамочку підібрали з дітьми з другого міста, я не пам'ятаю, з якого. І вчора волонтери привезли їх в приют. Ну, тому що такі тварини, зараз, в даний момент, не виживуть. У притулку для тварин пегас дають прихисток і котам. Для них орендували цілий будинок. Зараз тут з десяток вухастиків. Волонтери розповідають, поки що всі ховаються по кутках і неохоче йдуть на руки, адже ще кілька днів тому були частиною іншої родини. Нету тут таких котів, які кидаються. Тобто всі пійдуть на руки, просто треба чуть поумоляти. Є великий котик, Лелі звати його, такий він общительний дуже, але прячеться. Треба поігратися чуть-чуть, щоб він вийшов. Оселився у притулку і розумник Чері. Зачинені двері для кота – не проблема. Це такий великий Тарас, і я умний, я можу відкривати всі двері. Ручки, шкафчики, холодильник відкритий був. Волонтери кажуть, господарі віддають своїх улюбленців до притулку, сподіваючись, що за кілька тижнів їх заберуть. Якщо ж люди так і не повернуться, усі чотирилапі переїдуть до спеціального котячого будинку. Тут свободний вихід, доступ к їді, к воді, горшкам, тут тепло. І уютно. Зараз у дніпровському притулку «Пегас» тільки своїх котів понад 80. Але волонтери запевняють, готові прихистити чужих, а також решту тваринок, які через війну стали безхатьками. Єдине, просять небайдужих допомагати з їжею. Телефони волонтерів, номери банківських карток і адреса притулку на сторінці у Фейсбук. Нам в основному зараз найголовніше – це корм. Зараз таке час, що ми не перебираємо, який корм, будь-який корм – це їда. Нам потрібна їда для собак, для котів, для гризунів, які вже приїхали. І, можливо, буде тварина з контактного зоопарку. Волонтери зізнаються, власників покинутих тварин не засуджують. Втім, просять не залишати своїх улюбленців просто неба. Кажуть, не маєте можливості взяти із собою, віддайте на перетримку або добрим людям. Альона Вєтрова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Нехай живе вільна Україна! З таким гаслом пройшла туристична виставка у польському Вроцлаві. За планами, її повинна була представляти делегація з Дніпропетровщини. Однак війна внесла корективи. Та польські партнери вирішили не скасовувати виставку. Генеральний консул України у місті Вроцлав та маршал Нижньосілезького воєводства високо оцінили експонати нематеріальної спадщини України та залишили запис у книзі про українські традиції. «Мамо, я бачу війну». Ініціативна група креативного та цифрового сектору України запустила благодійний проєкт. Його мета – допомогти дітям, які постраждали від російської агресії. Організатори створять найбільший у світі маніфест-колаж з більш як тисячі дитячих малюнків про війну в Україні. Він назавжди залишиться в мережі за допомогою технологій NFT. Згодом фотоколаж виставлять на благодійному цифровому аукціоні, а всі виручені кошти перерахують у фонд гуманітарної допомоги дітям, які постраждали від війни. Організатори закликають долучатися до проєкту. Більше на сайті, який ви бачите на своїх екранах.
Шевченко закликає: Україна перемагає. Мешканців Дніпропетровщини закликають долучитися до загальнонаціональної патріотичної акції. Про це повідомили в облдержадміністрації. Для цього треба записувати на відео та поширювати в соцмережах вірші Кобзаря, постити фото, малюнки, цитати українського митця та поета з хештегом «Шевченко закликає, Україна перемагає». Акцію приурочили до дня народження Тараса Шевченка, який українці урочисто відзначають щорічно 9 березня. Надихаємося Шевченковим словом, єднаємося, як закликав Тарас Григорович. Цитуємо його пророчі слова. Ми сподіваємося, що Шевченко, його слово, яке завжди, завжди для нас, для всіх було символом нашої нації, яке завжди гуртувало українців до боротьби, до того, щоб ми боролися з поневоленням, з окупацією, що це слово буде нас об'єднувати, як завжди, так і в ці дні. Згуртуємося навколо Шевченка. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де люди, наша слава, слава України. В усі часи для нас, українців, є заповітними слова нашого генія й пророка Тараса Шевченка. Тож, пам'ятаймо їх. А я прощаюсь з вами. Більше інформації на нашому сайті та в соцмережах. Любі жінки, ще раз вас зі святом весни. Ви найкращі, мужні, талановиті, неперевершені, а ваша краса – вбивча. Нехай у ваших чоловіків усе буде добре. Перемога за нами. І все буде Україна. Thank you.